арешт за поширення неправдивих чуток в інтернеті. Нові правила користування всесвітньою мережею почали діяти в Китаї. Громадянам детально роз'яснили, за що можуть покарати. Під ризиком – наклепницькі повідомлення. Якщо їх переглянуть 5 тисяч користувачів чи переопублікують 500 разів, авторові загрожує до 3 років позбавлення волі. Притягнути до відповідальності можуть і за інформацію, яка провокує протести або етнічні виступи. Посилення контролю за коментарями інтернет-користувачів – це частина великої кампанії влади Китаю проти мережевих чуток.